партнер тернопільської погоди – мережа офтальмологічних клінік АС. Нам важливо, як ви бачите навколишній світ. Ексклюзивний партнер – мережа магазинів справжніх напоїв. Вітаю вас! В ефірі «Тернопільська погода», я її ведуча Мар'яна Судва. 20 листопада 1889 року народився американський астроном, автор концепції розширення Всесвіту Едвін Хаббл. Його іменем названий сучасний орбітальний телескоп, найбільший серед випущених на орбіту у 20 столітті. Якою ж буде погода цього дня? Слухаємо тернополян. Привіт! Мене звати Софія і я прочитаю прогноз погоди на 20 листопада. На Тернопільщині 20 листопада буде мінлива хмарність без опадів. Збережуться пориви вітру 15-20 метрів за секунду. Температура повітря вночі 1,6 градусів тепла, вдень 17-20 градусів тепла. Передаю вітання своїй сім'ї і своїм близьким друзям. Добрий день, мене звати Олег і сьогодні я прочитаю погоду на 20 листопада в Тернополі. Буде мінлива хмарність без опадів. Збережуються пориви вітру 15-20 метрів за секунду. Температура повітря вночі 3-5 градусів тепла. Вдень 8-10 градусів тепла. А 20 листопада 2003 року німецькі вчені в Антарктиді пробурили свердловину глибиною 3200 метрів і дістали звідти 120 шматків льоду, вік яких досягає 900 тисяч років. Вважають, що цей лід є найдревнішим. Я ж бажаю всім гарного настрою, до зустрічі на вулицях міста і на ТВ4. Ексклюзивний партнер – мережа магазинів справжніх напоїв. Офтальмологічний центр Анатолія Соввої – це сучасна лікарня та інноваційні фемтолазерні технології. Центр Анатолія Соввої – перший серед кращих.